на українській атомній електростанції запрацювала перша черга нової системи охолодження реакторів. Під час реконструкції системи водопостачання вартістю майже 4 мільярди гривень добудують і 4 гідроагрегати Ташлицької гідроакумулювальної електростанції, що працює разом із АЕС. Нині проект проходить експертизу та вже викликав обурення екологічної і наукової спільноти країни. Чому? Дивіться далі. Перший включає. Перший. Історичний момент, колеги. Нові бризкальні басейни Южноукраїнської атомної електростанції підключили з урочистостями. Вгору піднялися тисячі фонтанів. Щоліта вода у Ташлицькому водосховищі нагрівалася настільки, що не могла охолодити реактори. Їх мусили зупиняти. Нині ситуація змінилася. Остивати, збрасуватися в басейни і самотеком направлятися в Ташлицьке водохранилище, там розмішуватися з тим, щоб середня температура не перевищала 29-30 градусів, обезпечувала тим самим можливість роботи блоків весною і літом. До кінця наступного року запрацюють ще три бризкальні басейни та система подачі води з річки Південний Буг. Влітку Южноукраїнська АЕС має на 40% збільшити виробництво електроенергії, планують в енергоатомі. Додатковий виробіток до 2,5 мільярдів кіловат-годин. Безумовно, це дасть НЕК «Енергоатом» в цілому більше маневру, покращить режим роботи енергоблоків. Втім, наймасштабніше будівництво «Енергоатом» розгортає на Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції. Вночі, коли споживання електрики найменше, ГАЕС використовує вироблену атомними реакторами енергію і підіймає воду. А під час пікових навантажень на систему її спускають, і турбіни виробляють додатковий струм. Нині працює два гідроагрегати, третій будують. Гідравлічний насос. Насос монтірован в повному об'ємі. І генератор, двигатель смонтирован, собран в повному об'ємі, за исключением верхней части. Поли зробити, покрасить, освещення. Готовність третього пускового комплексу, третього агрегата, порядка 90%. Атомники наполягають на будівництві ще трьох гідроагрегатів. Їм потрібно вдвічі більше води. Для цього необхідно на 4 метри підняти рівень Олександрівського водосховища на річці Південний Буг. Екологічна і наукова спільнота проти, адже вода затопить рідкісну флору і фауну, землі заповідника, історичну козацьку пам'ятку національного значення. Проти проєкту і влада області, однак рішення приймають у Києві. Куди ж державні кошти медійні емоції? Сюди вложені 3,8 мільярда вартість третього агрегата. На сьогоднішній день із цих 3,8 виповнено 1,2 мільярда. Це українська енергетика. До кінця червня проєкт розширення Ташлицької ГАЕС очікує вердикту Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів. Атомники розраховують отримати дозвіл і обіцяють не піднімати рівень води в Олександрівському водосховищі до 2023 року. Даніил Сліж, Олена Гарячова, «Факти ICTV».